Якщо ви хочете щось схематично зобразити для студентів чи показати їм щось у книжці, але під рукою немає документ камери, не хвилюйтесь, ми допоможемо вам вийти з ситуації. Зробити таку камеру самостійно нескладно. Вам знадобиться штатив для селфі, смартфон, аркуш паперу чи книжка і, звісно, ручка, яку добре видно на папері. Відео можна транслювати через програмки для онлайн-конференцій або через проєктор в аудиторії, коли знову буде така можливість. Тепер ми покажемо, як все налаштувати. Зошит кладемо на стіл, біля нього ставимо штатив і нахиляємо тримач телефону так, щоб зняти вигляд зверху. На смартфоні відкриваємо програмку для онлайн-конференцій, наприклад, Zoom, та починаємо відеоконференцію. Вибираємо фронтальну камеру на смартфоні. А тепер важливо зафіксувати смартфон так, щоб камера повністю охоплювала аркуш. От і все, документ камера готова. Таким чином ваші студенти зможуть бачити все наживо. А ось такий вигляд це буде мати на їхніх екранах. Якщо ж ви підключитесь до конференції ще з одного пристрою, з ноутбуку, наприклад, то студенти будуть бачити і вас.